Всім привіт, всім гарного дня. Я йду до домівців. Це наша копанка. Там ополонки попробували. Одна, дві, три, чотири, п'ять, вроді я лічила, перша йшла. Та я тут таки моя Наталя вже пішла до школи. Ось. Та й такі-то справи. Та й не видно ще на телефоні. Через кладку йде зараз, подивимося, чи буде видно. О! Через кладку йде моя Наталюшка. Наталюшка! Де вона? Ай, не бачу, де вона? А, о, побачила. Йшла Наталюшка до школи, а Іван ще не йшов, Іван йде пізніше, бо він хуче йде Наталі. Наталя так хутко не може йти, і він йде пізніше, бо він раз-раз біжить, бігом і в скачки, а вона так не може. Я за ним навіть не встигаю йти, бо я по рівній дорозі досить хутко йду. Під горбок мене душить, я не можу йти. Трохи серце дає про себе знати, що воно десь є там. Та й таке тут так. Зараз я Лесі покажу їхню вулицю. Ось. Зараз зближу. Лесю, це для вас. Ваші рідні жабокрики. Ось там. Перша хата. Ця тут, де ото розвалена, де тоді друга хата, Оксани хата, ось, і там ваша хата. Зараз я подивлюся, чи буде видно, як вийду навпротив. Ви казали показати вулицю вам трошки збоку. Ось, значить, ось там з вашої видно. Трохи хліва, трошки хати кришу. Ось такі-то справи. Ну, а це... Ось там дорога. Ну, а це тут, де ви пасли худобу весь час. Наші болота рідні. Як ми кажемо, болота. Ось такі діла. Леся казала, будеш десь ти, покажи. Я все весь час перелетіла, забула. Ось, а це... Згадала тут. Худобу перше пасли весь час. Сюди гонили на гору. Ось пасти. А то потім гонили через нашу вулицю. Вже як тут не було на чому пасти, то до нас гонили пасти. Люди сварилися, не женіть худоби сюди. Пам'ятаєте, Леся? Було таке. Не женіть сюди худоби. Бо ви нам траву випасаєте, бо худоби багато, пасти не було де. Було таке, дівчата, було. А зараз, дивіться, які, коли тут на долині, от скажіть, Лесь, як будете дивитися, коли тут така трава була, щоб ось таке постирчало, ну, бо тут знизу трава, реально трава суха. О, тут ніколи весь час було, як на дорозі витовчено гуси. Худоба, коні, все повитовкають, нічого не було. Ось. Все, пусто було. До самої землі витовчене, вигризене. А зараз повно трави. А хто ж тут буде пасти? Худоби нема, коней нема тут на долині, щоб пастися. Та є то таке. Ну, а це Лесю наша вулиця. Сюди, де вигнали кози, чуєте? Пасти, корови, пасти. Де баба Манька сюди гнала пасти. Царство її небесне. Та й ото таке. Ми пасли. Чайка десь кричить. Ні, не чайка, чапля. Чапля сіра, де полетіла. Ну, її не видно, буде вона далеко. А котрої з дня летіли 12 лебедів. Зі сходу на захід.
на південний захід, навіть туди, в ту сторону. Яка буде зимно, а воно і так і є, вже і зимно. Перед тим похолоданням. Ось так. Шалапаю додомцю. Туди бігом йшла, назад йду поволі. Думаю, щоб не чекали на мене. А назад можна йти поволі. Трошки одихнути. Вітрисько такий холодний. А там наверху вже пасли худобу. Вище як були, там сосни не було. Нігде ні сосненки. А зараз вже там ліс. Так що ось таке діло. Відео суто для тих, хто тут колись був. Знає, що де і хто. Шукає, от покажи вулицю. Ті просять, покажи нашу вулицю. Дівчата, немає я ходити по вулицях. Та й буду ходити, будуть потім казати, що ходи по вулиці, знімай. Вони ж то не рахують, що ті люди, які там жили, їм цікаво подивитися, що, як, до чого. Ну, а на своїй вулиці я можу зняти. Йду своєю вулицею, та й все. Все, кругом пустки, пустки, пустки тут. Навіть на вулиці пару хатів осталося. Ух, вітрисько дує. Що люди живуть? А то в основному все. В основному все пустки. Та й таке-то. Ну нічого, таке життя. Дай Бог, все буде добре, аби люди живі, здорові. І скоріше настав мир. Ось такі-то байки. Ладненько. Буду я завершувати відео. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І скоріше нам всім перемоги. Миру, спокою і затишку. Гарного дня всім, па-па. Бережіть себе і своїх рідних.